надо идти служить, надо воювать. І підписав контракт 23 грудня того року. Три жгута, один я перетянув, він порвався, і три жгута належив на три конечності. Достав маркер, обрисував себе, ім'я, фамілію, щоб знали, хто я такий, скуда я, ну, на всякий випадок. Ні, ні, не боляче. Він гарно фіксує ногу. Але трішки незвично, тому що все-таки два місяці був без ноги, то ще не привик. І дождатися рішення ВЛК і далі йти служити. Бігати, надіюсь, зможу. Протезом я, як і всі люди, не хуже кожного, в принципі.